Греко-католицька громада у Дніпрі освятила новий храм Святого Миколая Чудотворця. Це вже друга церква в нашому місті. Її майстри з Гуцульщини зводили півроку зі зрубу смереки. Деревину везли з Франківщини, храм вийшов невеличким, але нині там було не проштовхнутися. Освятити споруду приїхав патріарх Української греко-католицької церкви Святослав. Наша Софія Богуцька докладніше. У дерев'яному храмі на честь Святого Миколая Чудотворця, що на Кабардинській, 5, ледве можна віднайти вільне місце. Всередині пахне свіжою деревиною. Настоятель отець Василь Пантелюк розповідає, зводили церкву майстри із села Космич на Косівщині. Зруб смереки везли з Івано-Франківщини, а у двері виготовили дніпровські різьбярі. Храм вийшов затишним та камерним. Храм посвячений Миколаю Чудотворцю, який опікується всіма людьми потребуючими, немічними, невинозасудженими, які в різній біді, він є на перший такий помічник. Як ви бачили сьогоднішнє богослужіння, він розтягується, знаєте, розтягується. Я думаю, де-то так сьогодні вмістив до 300 чоловік. Отець Василь Пантелюк уже 2 роки, як переїхав із Донецька до нашого міста. Там він очолював храм Покрови та благодійний фонд «Карітас». Його перевіз до Дніпра. Нині, аби побачити свого настоятеля, на освячення храму приїхало 5 вірян з Донецька. Серед них 62-річний Микола Захаров із подарунком – іконою. Каже, сумує за громадою. Це саме центральна церква, де отець Василь був. На Великий свято там десь до 100 чоловік збирається. Василь Пантелюк. На басе там, допустимо, збирається на свята 24-26 чоловік. Зараз вільно збирається, ніхто нам нічого не перескочає. Вже втретє у Дніпрі протягом цього року і патріарх Української греко-католицької церкви Святослав. Блаженніший каже, нині на окупованій території залишається 11 храмів та 4 священиків. І те, що тут, у мирному місті, відкрилася ще одна церква – великий здобуток громади. Для нашої громади, для нашої церкви сьогодні є справді, я би сказав, історичний такий якийсь прорив, новий етап історії нашої церкви тут у Дніпрі. А з іншого боку, це є добра нагода, добрий інструмент, добрий простір для зустрічей і для соціального служіння. На честь освячення храму сюди привезли і часточку мощі Святого Миколая. Усі віряни отримали благословення і разом помолилися за Україну. Донеччанин пан Микола Захаров від того ледь стримує сльози. Дуже щаслива людина. Що для вас це? У мене зараз велике піднесення. І я дуже доволен, що нас не забувають, що ми є. Крім того, кажуть місцеві греко-католики, мають обіцянку мера Дніпра Бориса Філатова віднайти у місті ділянку для будівництва кафедрального собору Святої Софії. Сподіваються, із рішенням у міськраді не забаряться. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.